Всім привіт! Які ж зауваження чи попередження від Європи та Польщі до України та українців? Сьогодні в цьому відео я про це розповім. Ну, чого там? А ви додивіться до кінця, підтримайте це відео лайком і репостом, і, звичайно, якщо ви не підписані на цей канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Відповідно до звіту Європейської комісії, для того, щоб стати членом ЄС, українцям доведеться відмовитися від заробітних плат у конвертах та змінити деякі податки. Єврокомісія оцінює Україну по певних категоріях, де ми ростемо, тобто йдемо в сторону Європи, а де не рухаємося і немає ні реформ, ніяких позитивних зрушень. Єврокомісія оцінила українську сферу оподаткування на двійку. Тобто це означає, що рівень підготовки середній. Згідно із звітом Європейської комісії, в Україні ПДВ відповідає нормам. Ставка у 20% відповідає узгодженій у ЄС. Однак, потрібно покращити електронний режим переміщення товарів. Немає правила щодо податку на вихід з юрисдикції. Не запроваджено загальне правило протидії зловживанням. І найбільша проблема – це ухиляння від сплати податків. Україна не зможе стати членом Європейського Союзу, якщо не зможе подолати схеми ухиляння від оподаткування. Зараз чимало податківців разом із пересічними українцями зловживають цим. Так заявляє Єврокомісія. Оце так несподіванка. Водночас ще гірша ситуація у сфері соціальної політики та зайнятості. Її оцінили у Європі на одиницю, тобто початковий рівень. Чимало проблем пов'язані із технікою безпеки на роботі, неофіційним працевлаштуванням, а це означає, що особи ухиляються від сплати податків та інше. Крім того, є проблеми з вільними переміщеннями працівників. Для цього потрібно створити умови, які б сприяли легкому найму працівників, до прикладу, із будь-якої країни Євросоюзу. Це щодо проблем, які нам заважають увійти в Євросоюз. Над цим треба буде працювати. І це правда. Просто дуже багато людей говорять, що ми вже в Євросоюзі, нас візьмуть, нехай тільки війна закінчиться. Ну, насправді так не буде. Нас одразу не візьмуть після закінчення війни. Нам треба буде ще працювати, напевно, не один рік, щоб так воно сталося. Досить цікавою заявою поділився в New York Times Матеуш Моравецький, прем'єр-міністр Польщі. І я хочу поділитися нею з вами. Прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький вважає, що багато країн Західної Європи могли б робити більше у питанні постачання зброї до України. Я хочу, щоб Україна виграла цю війну, тому що, не дай Боже, Україна буде завойована, тоді це буде зовсім інший світ, сказав він. Якщо Росія досягне успіху і велика країна може вдертися в меншу країну, то чому б Китаю не повторити той самий крюк за підтримки росіян? Отже, це ключовий момент в історії земної кулі, наголосив прем'єр-міністр Польщі. Я думаю, що багато хто з них міг би зробити більше, швидше і більше зброї. Це багаті країни. Плюс наголошує, якщо б певні країни не тормозили, а давали все вчасно, а навіть наперед, і далекобійні ракети, і іншу зброю, яка нам зараз потрібна, ми б вже давно відтіснили москаля з нашої землі. Ось такою інформацією і такими заявами з Європи я хотів з вами сьогодні поділитися. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримайте це відео і цей канал лайком, коментарем, репостом і підпишіться. З вами, як завжди, Саша Матвєєв. Слава Україні! Дякуємо Польщі та Європі!